Петицію про надання гуманітарної допомоги жителям міста Запоріжжя, які мають групу інвалідності, зареєструвала на сайті міської ради запоріжанка Ілона Храпач. Вона пропонує владі міста надавати гуманітарну допомогу із залученням громадської організації «Українська спілка інвалідів УСІ». Ілона Храпач каже, що цій категорії людей не вистачає саме продуктів харчування. У нас прифронтове місто і у нас дуже багато людей з інвалідністю, і я ось не є винятком. І коли допомагають людям, які переїхали з місць, там, де йдуть бойові дії, з того ж Маріуполя, з того ж Оріхова, це все зрозуміло, там дуже важко, ніхто з цим навіть не сперечається, але у нас також ситуація така, що не набагато краще. Хворіємо, дуже багато коштів виходить на ліки. І дуже б хотілося, щоб нас підтримали, ще нам давали допомогу продуктами, тому що пінця маленька, їй ніяк не вистачає, комуналка дорога. Продукти дуже дорогі, зараз все дорожає, ви знаєте. Продуктові набори, звісно, були б дуже великою допомогою для інвалідів. Ми в грудні, в січні, була у нас така можливість, ми дуже добре співпрацювали з деякими фондами, які надавали допомогу людям з інвалідністю. Тобто зараз у нас немає цієї допомоги, тому що в пріоритеті на сьогоднішній час є люди з внутрішнього переміщення. За словами Марини Боренос, у міському територіальному центрі соціального обслуговування надаються соціальні послуги людям, які потрапили у складні життєві обставини. Такі особи також отримують і гуманітарну допомогу. Ми бачимо, що якась особа з інвалідністю або особа похилого віку особливо нуждається в продуктах харчування, в засобах гігієни, в засобах реабілітації якісь, то ми прикладаємо всі наші зусилля і стараємося їх забезпечити. Для того, щоб отримати послугу любу, треба звернутися до управління соціального захисту за місцем фактичного проживання, там, де особа зареєстрована. Станом на 1 березня 2023 року на обліку у місті Запоріжжя перебувають близько 27 тисяч осіб з інвалідністю, говорить заступник директора департаменту соціального захисту населення міськради Юрій Швець. Нині петиція набрала 640 підписів з 750. Олена Пода, Владислав Киящук. Новини Суспільне. Запоріжжя. Зараз ще менше, але ще...